Президента втікача Віктора Януковича викликали в суд для останнього слова 23 жовтня. Оболонський районний суд Києва планував зробити це на засіданні у п'ятницю. Проте підсудний на зв'язок не вийшов. Суддя оголосив перерву до наступної п'ятниці, 19 жовтня, щоб один з нових адвокатів зміг ознайомитися з матеріалами справи. А також призначив резервні дати засідань до кінця місяця. Адвокати Януковича заявили, виходити на зв'язок з судом скайпом їх підзахисний не буде. Як сторона захисту сьогодні обіцяли і раніше обіцяли, що їм достатньо цих днів. Суд ще раз пішов на зустріч, дав їм ще дні, щоб вони виступили. І ми всі, я подивимося, як вони зберегуть свої обличчя і свої обіцянки додержаться.